У громадському транспорті Києва встановлять камери відеоспостереження. Ними планують обладнати всі нові тролейбуси і маршрутки. З їхньою допомогою водії зможуть стежити за тим, що відбувається в салоні. Окрім цього, спостереження допоможе боротись з кишеньковими злодіями. Камери можуть знімати як вдень, так і вночі. Їх розмістять над дверима. Зараз такими пристроями обладнали лише кілька тролейбусів-маршруток, що курсують у центрі міста.